Увага! Починаємо всі вправи з розминки голови. Поїхали. Раз, два, три, чотири, раз. Щотижня, вівторок та четвер, на стадіоні в Кропивницькому збираються учасники курсу з фізичної підготовки. Тут тренують тих, кому під час вступу потрібно буде скласти нормативи з фізичної підготовки. Організували безкоштовні заняття для всіх охочих викладачі Донецького державного університету внутрішніх справ, каже завідувач кафедри фізичної та домедичної підготовки Юрій Миронов. Пояснює, орієнтується на нормативи, які складають їхні вступники. Це 100 метрів комплексна силова вправа, яка включає в себе виконання пресу і згибання-розгибання в опорі лежачі, і відповідно крос 1000 метрів. Розсіли. Хрусту не повинно бути, ще раз кажу, встали. Ми вивчили попит того, що необхідно надавати абітурієнтам майбутнім саме інформацію, як готуватися до складання фізичних вправ і які саме це вправи для того, щоб вони змогли фізично випробувати себе саме на стадіоні. Каже, заняття з фізичної підготовки відвідують 60 людей. До прикладу, 100-метрівку під час іспиту мають пробігти за 14 секунд хлопці і 15 секунд дівчата. Вдох, видих, відновлюю. Ну, трошечки важко, але можна привикнути. Якщо ми кажемо про комплексну силову вправу, то це для хлопців 45-55 разів, для дівчат відповідно 40-50. Таким чином, це в перший день складається. В другий день складається 1000 метрів. 1000 метрів для хлопців час від 3 хвилин 40 секунд до 4 хвилин, для дівчат 3 хвилин 50 секунд. 4 хвилини 10. 16, 17, час. Да, продовжуємо. Раз. Я хоч і виснажена, але я почуваю, що є результат. І цього все. Хочу вступити за спеціальністю право досудове розслідування. Анна Делюрман прийшла з братом. Поки тренуються з її півторарічною донькою тато. Цивільний захист у мене бакалавр-диплом, але пішла в декрет, не працювала ніколи по професії. А в цьому році закінчує у мене школу брат, він також на цих курсах. І ми вирішили разом вступати в Донецький університет на кримінальну поліцію. Заняття триває годину, курс розрахований на 2 місяці. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.